Доброго дня, сьогодні хочемо продемонструвати вам насіння від компанії Нова Україна. Ось такий пакет, як дивня 1097. Зараз ми його розріжемо і покажемо, яке насіння всередині. Ось так. Єсть. Пакет був герметично закритий. Висипаємо, дивимось, якість насіння. Все гарно оброблено. І дуже гарно виглядає. Ось таке насіння. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити вихід нових відео.